Літній лідер Едкемп «Екшн-школа» обласної ради дітей Київщини «Немає нічого неможливого» відкрили у Володарці. Лідери учнівського самоврядування всіх громад області зібралися, щоб обмінятися досвідом. Більше у сюжеті Асі Хазової. У коворкінгу фотопрезентація подій лідерів учнівського самоврядування. Працює і комунікаційний майданчик, лідерський дитячий рух Київщини «Погляд у майбутнє» з інтерактивними локаціями. А це яскрава стіна побажань. На відкриття лідерського кемпінгу діти підготували танцювальний флешмоб. Відбувся він під гаслом «Немає нічого неможливого». Максим вперше на екшн-школі, йому 15. Хлопець хоче розвивати молодіжну політику. Каже, потрапив до учнівського самоврядування випадково. Проте одразу зрозумів, це те, що йому до душі. Цей проєкт важливий. По-перше, ми маємо партнерство і вже запартнерились із нашим губернатором. На одній локації навчають мистецтво бути собою. На іншій локації розповідається про стратегію та тактику, як правильно досягти своєї мети. Усі локації підготували самі діти. Їх оглянув голова Київської обласної держадміністрації Василь Володін. На стіні побажань посадовець залишив дітям свої слова. Василь Володін під час спілкування із дітьми зазначив, що через 10 років ці активні особистості керуватимуть Україною. Тому що мене попросили, власне, самі учні, попросили сприяння в організації цього заходу. Я їм це пообіцяв. Якщо я вже пообіцяв, то я точно це зроблю. Да, і ми зробили цей захід. Він насправді дуже позитивний, дуже потрібний, і він дійсно надихає дітей, ми це бачимо на власні очі. Максим – голова обласної ради дітей Київщини. З майбутнім фахом ще остаточно не визначився, проте переконаний – займатиметься розвитком молоді. Каже, екшн-школа – це один із ключів до успішної роботи. Я дуже радий, що ми маємо таку нагоду зібрати лідерів учнівських самоврядувань з територіальних громад усієї Київської області, 69 територіальних громад. І для того, аби працювати, ми маємо знатися на проєктному менеджменті, на тайм-менеджменті, на тімбілдингу. У нас дуже багато всього, чому лідери мають навчатися. І саме ця школа створена для того, аби познайомити усіх лідерів учнівських самоврядувань та навчити їх задля нашої успішної роботи. Готували кемпінг самі діти у співпраці з посадовцями обласної держадміністрації. Повірте мені, вони з самого раночку до темної ночі, в них все розписано, в них все забито, вони зайняті справами. І ми багато вклали таких зусиль, ну і можна сказати, і душі. І дуже ми хочемо, щоб це мало позитивний відгук в дітей. Кемпінг відкривали з позитивними емоціями та посмішками. У подарунок від голови Київської обласної держадміністрації лідери шкільного самоврядування отримали фотоапарат і квадрокоптер. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».